Чорновола було вбито. Було вбито 4 ударами кастету в потилічну ділянку голови, і таким самим кастетом було добито водія. Було встановлено відключення подушок безпеки, підробку огляду місця події. Було встановлено вбивство на Волині основного свідка. Коли ми відкопали труп, там були важкі метали в кістках. І ми розкрутили експерта, який сказав, що він не скривав труп Чорновола.